皆さんこんにちは。今日はね、僕らがウクライナ軍の方に皆様からの支援物資と、そしてね、自分たちで作ったおにぎりを届けた、動画になります。で、前半が、おにぎりを作ってるところで、後半が、その兵士たちに、このおにぎりと皆様からの支援物資を届けている動画になってます。で、前編後編という形になってます。ずっとね、戦争が始まってから一度はウクライナ軍の方に、心境であったりとか、考えてることであったりとか、感じることであったりとかを聞いてみたいなっていうふうにずっと思ってました。今まで僕らはどちらかというと一般人のね、方の気持ちを皆さんに情報発信していったんですけど、戦争が今10ヶ月目になっているということもあって、もう少しね、ウクライナの生のウクライナの平和を作ってくれている人たち、直接作ってくれている人たちがどういう気持ちでいるのかっていうことを伝えれればなと思って、今回の動画を撮影してます。で、もう一つですね、今回この兵士たちはどういう人たちかということで、ちょっと説明を事前にさせていただきます。彼らはもともと前線部隊のサポート役をしていた部隊になります。例えば防御壁を作ったりとか、必要な兵器の兵器とか機械の輸送であったりとか、そういうことをしていた部隊になります。で、今たまたまこのジトミルというところ、キーウから170キロぐらい離れたところになるんですけど、こちらの方に来ていて、で、キーウから行けるという距離にあったので、今回行くことにしました。で、実はこの部隊の中に、アンドレイとグレブの友人たちがいます。ずっとね、戦争が始まってから、彼らずっとお会いしてきてなかったんですよね。一度、軍隊に行っちゃうと通信とか、ほとんどできない状況になっちゃうので、たまに電話ができるぐらいで、メールもほとんどできないような状況でした。今回ね、久しぶりに、お会いできたっていうことで、非常にね、グレブもアンドレイも喜んでいましたし、僕らもね、彼らを通してウクライナ軍の方に、この支援物資、応援をね、届けれたっていうことは非常に嬉しいなというふうに思っています。非常にね、若い子たちが多い部隊です。そういうね、若い子たちが、自分の命をかけて一生懸命頑張ってるということが、皆さんにね、少しでも伝わればいいなと思って、今回の動画を、作りました。よければ見てください。では本編スタートします。よろしくお願いします。ラストです。戻りです。Сверху рис потом, да? Сверху рис, да. И потом крышечка дна. Так и туда тоже надо было вообще. Можно, но для вкуса. Я думала, это для чего-то. Потом покажи, так как оно. Опа, раз, красота. Прижали. Это нажми. Оп, все. Прикольно. Все. Да, я как будто всю жизнь это делала. Вот Диме на тарелочку было, да? Угу. Много не надо. Чуть-чуть. Хорош. Чего все хватит? Ну, не выскакивает. Больше сильно прижала. Все, нормально. Что такое, Влада? Получилось. Теперь мы Диме пробуем. Дим, у нас еще один. Атараши мемба. Тим мемба. Хаджимите. На, попробуй. Все. Я понял. Угу. Попробуй, как тебе? Это японское блюдо. Отлично. Ты еще не попробовал. Попробовал? Там же нету начинки еще. Там же еще начинки нет. Привет. Это ж, я все помню. Да. Питанский, я бы сказал. Семинар. Это не важно. Чё. У меня терпения столько не хватает. Ну чё? Баля, когда делает, это вообще пол кухни летает. Звучок должен быть. Звук должен быть, понимаете? Все. Да, я сейчас убью. Ох, вот это сюда. Все, засрал это... пол кухни, вот там вылазит просто тунец по бокам и говорит, зато вкусно. Зато я сделал. Знаю, это должно быть вкусно. Зато весело. Так. Кушайте. Дальше уже, можешь я изо рта вытащить камеру?
Слушайте, это мало риса, да? Надо еще одну партию. Наверное. Тут 10-12. 12, да? Штучек. С тунцом, правильно? Да. Цунамалё. Красота. Привезли, в общем, ребятам презенты от японцев. Привезли вот онигири. Привезли также теплые носки. И так всякие супы. Вот такие снеки. И, видимо, какие-то... Энергетические батончики. Да. Протеиновые энергетические батончики. Пойдем вручать. Что-то идет. Пацаны, это, короче, от японцев. Спасибо. О, спасибо. Тоже дякуем. Короче, это онигири. Онигири. Это... Рис, завернутый в лист. Там, короче, мясо, курица. Короче, очень вкусная штука. Тоже дякуем. Носки теплые. Лапша. Снеки вот такие. Лапша и вот это, пацаны, протеиновые батончики. Оно без сахара, и на самом деле, типа, наедаешься там на 3-4 часа. Дуже дякую. Дякую. Я думаю, це буде дуже смачно. Дякую. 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 Здравствуй, представься, пожалуйста, как тебя зовут, сколько тебе лет? Меня зовут Илья, мне 23 роки. В каких войсках ты воюешь и какая твоя задача в армии? Ну, я попав в десантно-штурмові війська, і наша задача була з обладнання інженерних позицій в Донецькій області. Перший питання. Як ти попав в армію? Ну, в нас на Західній Україні трошки по-іншому попадають в армію. В нас в Тернополі ловлять хлопців, тих, хто ходять по Тернополі, які підходять під призовний вік. І так вийшло, що одної ночі я йшов по Тернополі, і навколо мене просто вилетіло десь 6 поліцейських, там пару з Нацгвардії чоловік, і просто не відпускали мене, поки я не скажу, скільки мені років і звідки я. І після того, як вони дізналися, скільки мені років, і що я знаходжуся, так сказати, в розшуку, бо я навчався в університеті, але я не подавав справку про те, що я навчаюсь в університеті. І вони мене завезли в так називаємий розпреділитель. І після того я там посидів 7 днів і попав в свою першу бригаду, в якій я служив свою строкову службу. Було ли вам страшно, коли вас призвали? Ну, спочатку це було просто непонятно, я не знав, що це робиться, бо мене зловили посеред дороги, посадили в машину і сказали, тримайся, ти будеш в армії, і не знав, як на це реагувати спочатку. Дзвонив батькам, казав, що ось мене забрали, я знаходжусь тут, що мені робити, знайдіть мене, випустіть мене звідси. Але буквально за годинку я поговорив зі всіма хлопцями, які там є, і зрозумів, що нема куди тікати, треба відслужити. Следующий вопрос. Є ли у тебе друзі или знакомые в Росії? Ні, нема. Ще один вопрос. А какое було ощущение, що нам нужно було воювати з Росією? Були ли опасения, страхи, що нужно будет убивать человека или там, не знаю, там братский народ, да, ну так называемый, на то время довольно часто такое использовалось. Были какие-то чувства, что-то еще? Російську сторону я ніколи не вважав ні своїм братом, ні своєю сестрою. Вони завжди були лінивими, там завжди процвітав алкоголізм, розпустя. Там нічого доброго ніколи не було, і мене так вчили з самого дитинства. Тобто, коли сказали, що Росія розпочала повномасштабне вторження, то ми з хлопцями зразу всі напряглися, почали один одного підтримувати тим, що ми ненавидимо російську сторону, російських агресорів.
Тим більше я ще із Західної України, з міста Тернополя, в якому ніколи і ніхто не говорить російською мовою, крім цих людей, яких зараз прийшлось вимушено перемістити з їхніх домівок. Проти російської мови я нічого не маю, але проти цих людей, які полізли до нас в хату, я їх не поважаю. Я не буду залишати, якщо мені прийдеться вбивати людей, я залишати до полону їх не буду. Я буду зразу їх на російській мові скажу істріблять, тому через те, що таких людей не має бути в цьому світі. Слідуючий вопрос на твоє личне мнення. Усилила ли війна патріотизм? Звісно, вона посилила патріотизм зі всіх сторін в глобальному масштабному плані, всесвітньому плані вона підняла патріотизм. Кожен українець, який би знаходився в самому найдалекому куточку світу, він знає, що зараз робиться в Україні, і він хоче допомогти всім своїм тілом і душою Україні. Кожен, хто знаходиться в цьому світі, зараз знає хоч якесь слово про Україну і знає, хто така Росія. І люди стали добрішими, всі люди стали добрішими до військових. Тепер нас трошечки більше стали поважати, чим це було раніше. Ну, бо люди дивилися на нас трошки з якимось таким осудом дивилися завжди, бо попадалися військові, які приїжджали там з 14-го року з АТО, тоді ще це так називалося. Вони бухали дуже сильно, бо тоді було дуже тяжко, бо не було зброї, не було цього всього, що ми зараз маємо, через те, що яка в нас країна і як вона піднялася з колін за таке, за такий маленький проміжуток часу. Слідуючий вопрос. Наскільки сильно ти получаєш удовлетворення від того, що ти зараз робиш? Ну, від цього я майже кайфу не получаю, бо це виходить як моя робота. Це я народився в цій країні, я повинен її захищати, я повинен віддати життя за свою матір, за свою бабусю, яка хоче жити на цій землі. Повинен віддати... Я неправильно кажу. Військовий не повинен віддавати своє життя. Військовий повинен його зберегти і зберігати всім остальним життя. Я рахую це самим великим патріотизмом, який є, якщо ти йдеш в армію заради того, щоб зберегти когось зі своєї сім'ї. І тільки це дає мені якусь краплинку того життя, краплинку емоцій, заради чого я залишаюсь в армії. Ради якої цілі ти зараз живеш? Ну, для початку мені завжди подобався дизайн. Я ще поки не знаю, чим би я хотів займатися, яким би дизайном. Але після армії я думаю, що я хотів би стати дизайнером. Або інтер'єру, або графічним. Ну, там вже виберемо. І, ну, які цілі? У мене таких цілей нема. От ціль одна – це побувати в Криму літом. Це саме моя найвелика ціль, і я думаю, це ціль всієї України – побувати в Криму літом. І я поки що голову собі другим не забиваю громадським життям. В мене в голові зараз тільки армія, і я думаю про те, як зберегти нашу країну цілою. Оскільки японці дивляться, сообщите нам, що вам потрібно зараз від Японії. Я не сильно компетентний в цьому питанні, але я знаю точно, що хлопцям потрібні... Одяг, в першу чергу, але не гражданський одяг, а військовий, теплий одяг, бо зима буде дуже холодна. Потрібно все, що може зігріти військового в люті зими, все, що може зігріти навіть бабусю, яка втратила хату, яка не може собі її побудувати. Потрібно... засоби телекомунікацій для того, щоб могли зв'язуватись військові на відстанях. Потрібно дуже багато і в великих масштабах. Дополнительний момент, якщо є якийсь меседж всьому світу і людям, що хотілося б передати? Хочу сказати, що зараз наші хлопці роблять щось неможливе. Вони віддають свої
Нервові клітини, вони віддають своє тіло повністю на розбирання по кусочках для того, щоб зберегти Україну. Багато хто, можливо, думає, що Росія провокує або хоче якось нам допомогти, але це все фальш, і це російська сторона, вона узурпатично нападає і закидає своїх тролів, горлумів, всіх, не знаю, всіма поганими словами, якими можна описати російського солдата, в якого немає ні цінностей, нічого такого, що він хоче донести українцям, з якою метою він прийшов сюди. Хлопці роблять щось неймовірне, вони можуть днями, ночами по годин 20 лежати в ямі метр на метр, там метр на два, в обнімку з енлавом або з джевеліном. І можуть так просидіти і тиждень. Я бачив хлопців, які втрачали по кілограмів 30, по кілограмів 40, і з глобальними синяками, і ти не міг зрозуміти, чи це його так довго били, чи що з ним взагалі сталося. Тяжко про це говорити, коли ти просто згадуєш про те, які там хлопці були. І та що, я хочу, щоб хлопці трималися, і бажаю всім хлопцям, щоб здоров'я міцного, щоб з ними все було добре завжди. Хочу сказати всім дякую, що підтримуєте Україну, не забувайте за Україну, ми проти Росії. Приветствую, представься, пожалуйста, сколько тебе лет, как тебя зовут? Меня зовут Ваня, и мне 20 лет. Итак, первый вопрос, как ты попал в армию? Ну, с 2000 года я пошел, короче, сам на распределитель, военкомат. Мне сказали, что я годен, и, короче, я пошел с другом служить. Все, сам. Надо джибенде не дальше руку того, кибо солидарность, ну, наверное, потому что у меня служил папа. Ну, как бы, дедушка служил, и друг пошел мой. И я тоже думал об этом, ну, как бы, серьезно начал задумываться, потому что в университет я мог поступить, но не поступил в том году. Короче, так получилось, что друг пошел, и я пошел тоже. Подумал, что лучше будет вдвоем пойти в одно время. Следующий вопрос. А в каких войсках ты служишь сейчас, и какая твоя задача в армии? Так, ну я нахожусь сейчас в десантно-штурмовых войсках Украины. Задача у нас такая, что мы выполняли инженерные задачи по обустроиванию позиций, так сказать. Не буду говорить где. А сейчас как бы находимся в расположении командования просто, как бы после выполнения задачи, в ожидании. Насколько сильно ты сейчас получаешь удовлетворение от того, что делаешь? Ну, вопрос довольно тяжелый. Удовлетворение, так сказать, получаю. Я не получаю от этого удовлетворения, наверное, потому что было бы все-таки спокойнее и круче, если бы ничего как бы не происходило, никаких действий военных на нашей земле. Да и грустно тут вообще, потому что, опять же, я говорю, что рядом нету близких. Вот хорошо, что я хоть с другом пошел, до сих пор вместе служим. Так, удовлетворение. Удовлетворение я, наверное, получаю, когда я отдыхаю после работы в армии. И все. Или говорю с близкими, и близкие говорят, что не все хорошо. Тогда я получаю удовлетворение. Ну, вообще... Так, то, что нельзя говорить, я не буду говорить, а то, что ребята заряжены на позитив, в принципе, можно и так сказать. Конечно, все устали, все хотят домой, страшно, хотят все домой увидеть свои семьи. И вот поэтому это тоже чуть-чуть заряжает еще больше, потому что вот ты хочется скорее все-таки победить уже, чтобы они ушли с нашей земли и поехать по домам. Например, вот по последним событиям по Херсону ребята отбили, красавчики, мы все очень рады, всех еще больше поднялся боевой дух от этого, так держать, вперед, мы победим. Ради какой цели ты сейчас живешь? Может, есть какая-то задача, которую ты хочешь решить по окончанию срока службы?
Как сказать? Ну, я живу ради своих близких, в первую очередь, ради, не знаю, каких-то свершений, что если вот то, что я хочу, чего бы я хотел добиться по выходу на гражданку, это того, чтобы моя семья всегда была в безопасности, наверное. Как-то такие мысли, как будто возвести какую-то крепость вокруг своей семьи, чтобы ее никто не трогал. Ну, это такое. Короче, главное то, чтобы все были в безопасности, живы, здоровы. Это вот такая вот мечта. Смотри, такой вопрос. Было ли тебе страшно, когда тебя призывали? Ну, когда меня призывали, было не страшно, было как-то грустно сначала на душе, потому что я, в принципе, понимал, куда я еду и что там будет происходить, что меня, что я буду как бы полтора года сидеть в заключении почти от внешнего мира. Страшно не было. Страшно было, вот когда война началась, тогда было страшно, да. Было страшно, было очень неожиданно, поскольку это все начало происходить как бы быстро, вторжение. В один день все поменялось, мы выбежали на ЦП, нас построили, выдали оружие. Конечно, было страшно, больше вот такой страх от неожиданности, потому что как бы ничего не готово, ты понимаешь, что как бы и часть особо не готова была к такому, и как бы и вот эта вся суматоха того, что начинает подготавливать даже ту же, те же позиции в части, и вся, все вот это и очень быстро, и непонятно, где находится враг, как бы, и когда он до нас доберется, тогда было страшно, да. Это оружие дальнего действия, вот это неприятное самое. Ну, на принятие ситуации особо времени не было, поэтому все было довольно-таки быстро принято. И собрались, и все. Что помогло? Помогло, наверное, помогло то, что были среди своих ребят, и все как бы и дома переживали, из домов всем одинаково звонили, поэтому как бы был настрой такой, что надо защищать дом. Ну, после полномасштабного вторжения, как бы, конечно, патриотизм Украины не в первые же минуты, но в первые же дни как бы вырос очень значительно. И сразу же начались эти передачки, помощь военным и всякое такое неожиданное и очень быстро. Все это было, как бы, патриотизм вырос, конечно же, если вот даже лично у меня считать, конечно же, патриотизм вырос, потому что, слушая то, какие ужасы они творят на нашей земле, ты понимаешь, что в это время народ должен быть сплоченный и отдать отпор такому противнику. Усилила ли война патриотизм вообще в общем у нас в стране? И как-то, может, мы сплоченнее стали, и ты можешь какой-то момент выделить? Ну, конечно, даже вот в этом моменте, в таком трудном для всей страны, страна сразу же показала, что она как бы сплоченная тем, что даже когда у нас еще не было, например, той же системы противовоздушной, там люди писали, выкладывали, как-то пытались донести до военных даже информацию, где там, например, какие-то продвижения происходят. То есть страна сплоченная, и она знает, что она Украина, это главное. Так, закончим с темой патриотизма, перейдем дальше. Такой вопрос, такого характера. Есть ли у тебя друзья или знакомые из России? Нет, в данный момент нету. Ни родственников, ни знакомых, ни друзей. Шаномаева и там дочка? Да, была прабабушка, но и она погибла, царство небесное, в России жила, да. Как вы относитесь к войне с Россией? Я отношусь, наверное, так же, как и весь мир, как бы негативно. И считаю, что как можно быстрее нужно такое, как это сказать, прекращать, как бы, потому что в нашем цивилизованном мире, я считаю, что нету места такому насилию, как бы, со стороны никакого государства. Сколько японцы смотрят нас, может, ты сообщишь, что вам нужно сейчас от Японии или слова для японцев каких-то? Япония, привет.
Что я хочу сказать? Спасибо, у вас вкусные сладости, что нам передали. Еще, если какая-то помощь, то, наверное, теплые вещи, военные вещи, желательно камуфляжные. Оружие. Это сильно. Ну и все. А так все. Как бы поддержка моральная тоже можно. Наверное, все.